Относительно нагнетания ситуации сейчас вокруг наступления Российской Федерации, видим, что сейчас даже на днях, вчера, вернее, появилась CNN репортаж о том, что якобы уже Харьков является территорией Российской Федерации. Но с ошибкой. Тем не менее, регулярно мы слышим эти месседжи от западных, казалось бы, партнеров, что будет наступление Российской Федерации. Как вы считаете, будет ли это наступление? И зачем вообще нагнетание этой ситуации со стороны тех же партнеров? Щодо Харкова, по-перше, і мені, і іншим довелося вибачатися за президента, коли він сказав, що, по-перше, хто буде захоплений, це Харків, тому що там багато людей, які якось пов'язані не з Росією. Харків вже неодноразово доводив, що це українське місто. Я хотів би нагадати президенту і всім іншим, що свого часу, в 2014 році, саме в Харкові зупинилися так званий марш щодо створення Новоросії. Харків надав. Ну, я говорю, що про CNN. Я розумію. Це перше. Друге. Харків точно не за рахунками CNN, ні будь-якими іншими. Це українське місто. Нагнітання ситуація. Ви бачите, яка сьогодні непроста ситуація на кордонах. Ви бачите, що є включення російських військ. Давайте не забувати про навчання, які зараз розпочнуться між Росією і Білорусією. І взагалі та атмосфера, яка існує на геополітичній арені. Позицію Сполучених Штатів Америки, ви бачите, позицію Російської Федерації, Німеччини, Франції. Знаєте, є такий вислів, що повітря бринить, воно дуже неспокійне. Головне, щоб ніхто не кинув сірника, щоб це не спалахнуло. В цьому є велика проблема, але треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Дійсно, хотілося, щоб все ж таки ми залишалися в форматі дипломатичних перемовин, тому що війна – це великі втрати для всіх, і в першу чергу найголовніше – це життя людей. Ну, чим ви зв'язуєте отзив дипломатів від Великобританії, Канади, Японії, США? Це негативний сигнал. І в той же час Україна говорить, що ніякого нападіння не буде, Росія теж... Україна іноді займає досить дивну ситуацію. Ви пам'ятаєте, як було з міністром оборони і керівником головного управління розвідки. Коли Буданов називає, що наступ буде 27 січня, якщо не помиляюсь, а паралельно з цим виступає міністр оборони, каже, ніякого наступу не буде. Треба мати якусь позицію. Плюс президент дуже довго мовчав. Після цього він вийшов з таким роликом, який, вибачте, не вселяє впевненість людей. Я після цього подумав, що може це моє якесь прийняття. Вийшов, поспілкувався з людьми на вулиці. Вони кажуть, ми як почули, що не треба купувати сирники, перше, що зробили, пішли купувати сирники. Ну так налаштована психологія людини. Це не тому, що ми такі якісь інші. Треба вселяти впевненість людей, а не бути точкою, яка сама створює напруження і невпевненість в завтрашньому дні. У мене буде ще одне уточнення. Зараз ви колегам говорили, що вас спрашивали, нужно ли общаться с представителями ЛДНР. Вы сказали, что нельзя, потому что они решения не принимают. И тем не менее, Российская Федерация будет постоянно повторять, потому что это есть в Минске, что с ЛДНР нужно общаться, и наша подпись нашего главы государства там есть. В итоге это замкнутый круг получается, и никак не решить. Давайте спочатку мы пройдем ті аспекти Мінська, які прописані. Це припинення вогню, розведення, обмін полоненими. Дійдемо до інших аспектів, далі їх будемо вирішувати. Плюс за рішення за так званих представників ЛДНР приймає Російська Федерація. Тому і перемовини все ж таки треба вести з Російською Федерацією в цьому плані. Вони можуть бути в різному форматі, в нормандському форматі. Я, наприклад, не є 100% супротивником щодо прямих перемовин, але до них треба бути готовими, повинна бути злагоджена позиція із міжнародними партнерами, повинна бути сильна переговорна позиція і те, що ви хочете отримати в результаті. Головне, щоб всі хотіли отримати цей результат. Це головне завдання для всіх. А если в итоге, последнее уточнение, Россия просто не пойдет на это дело, не скажет, не будем с вами общаться, общайтесь с ЛДНР, они там являются главными, и просто мы не будем общаться, так как это сказано в Минске. Это будет неправдой, на жаль.